Доброго вечора. В ефірі телеканалу «Буковина новини». У студії для вас працює Алла Подлєсна. Трьох буковинців засудили за організацію нелегальної міграції. Вони планували переправити через українсько-румунський кордон трьох іноземців, які нелегально перебували в Україні. За це хотіли 900 доларів з кожного мігранта. Сторожинецький районний суд призначив одному з буковинців покарання у вигляді 4 років позбавлення волі, іншим двом – по 3 роки. Про це повідомили у прес-службі управління Служби безпеки України у Чернівецькій області. Поліцейські розповіли про причину смерті чоловіка у наркоцентрі на вулиці Винниченка. За результатами судово-медичної експертизи, чоловік помер природньою, а не насильницькою смертю. Нагадаємо, у Чернівцях у реабілітаційному центрі для алко- та наркозалежних помер один з пацієнтів. Дружина померлого розповіла, що коли тіло її чоловіка виносили в покривалі із реабілітаційного центру, воно було синього кольору. Чи доступні Чернівці для людей з інвалідністю? Чи можуть люди на візку потрапити у тролейбус або ж відвідати кінотеатр? Про те, з якими труднощами вони зустрічаються, рухаючись центральною частиною міста, розповість Дмитро Заня. З Валентиною та Владиславом до кінотеатру Чернівці йдемо з Театральної площі. Перша перешкода на вулиці Університетській. Це дуже небезпечно. Переїжджаємо дорогу та їдемо до вулиці Заньковецької. Тут є пониження, немає ніякого високого бордюру, але ми бачимо з іншого боку височезний бордюр, який, на жаль, я не зможу ніяк подолати. Мене не можна брати за колеса, це треба знати, як ставати на баланс, я можу впасти вперед. Нам приходиться їхати по проїжджій частині. Середня статистична людина тут не проїде. Та я 20 років маю стажу на візку, плюс я спортсмен. Звичайно, є проблеми в центральній частині міста, там вже є готове. Ну, Міськшеп поступово цим займається, у нас є така програма, і ми на тих, де можливо, ми робимо пониження для того, щоб вони могли приїжджати. Аби потрапити у приміщення кінотеатру Чернівці, потрібно здавати 3 сходинки. Сходи, так, як гніздована перешкода, неможливо нам візку піднятися. Зазвичай люди не мають такого опиту, як користуватися, як допомогти людині. Валентина розповідає, востаннє була у кінотеатрі 23 роки тому. Усе через його недоступність. Тепер за допомогою сторонньої допомоги жінка потрапила до приміщення. Великий глядацький зал знаходиться на 2-му поверсі, але тут немає пандусів чи інших пристосувань, аби людина на візку змогла туди заїхати. Найкращий варіант був, це якщо б тут був підйомник. Зараз практикуються такі, я бачила в інших областях. Якщо зробити якийсь такий крутий заїзд, він буде занадто крутий, занадто стрімкий і тут не підніметься навіть з допомогою. Кінотеатр Чернівці, коли будувався, він не був підготовлений, зроблений для того, щоб була можливість відвідувати маломобільну групу населення. Ми зараз виготовили проєктно-кошторисну документацію. Найближчим часом буде зроблено капітальний ремонт центрального входу із облаштуванням пандусу. На 2-му поверсі це неможливо, технічно неможливо. Тільки на 1-му. З кінотеатру через центральну площу рухаємося до зупинки «Шкільна». Зі слів Валентини, тут людям на візку важко потрапити у тролейбуси, адже вони не паркуються біля бордюрів. Водію, який тільки що проїхав, нічого не заважало стати в притул до бордюру, щоб людині було легко туди потрапити в тролейбус. Але він цього не зробив, і він швиденько зачинив двері, навіть не запропонував допомоги, навіть не дочекався, можливо, мені хтось допоможе. Проблеми паркування тролейбусів та високих бордюрів обговорювали на засіданні комітету з доступності. Таких місць залишилось небагато насправді. І ті нові вулиці, які будуються, здаються в експлуатацію, вони забезпечені доступністю. Хоча, якщо проводиться плановий ремонт, доступність забезпечена не повністю, потрібно перероблювати. Доступність до навчальних закладів зараз актуальна проблема, тому що зараз звітують про те, що вони доступні. Насправді ні, проблема до комунальних установ, майже всі з них недоступні. Ну і доступність міського середовища. Дмитро Заня, Володимир Дорош, телеканал «Буковина». 3 роки тому на Буковині створили перші 10 об'єднаних територіальних громад. Однією з них стала Великокучурівська, до складу якої увійшли села Великий Кучурів, Тисовець, Глибочок, Снячів та Годилів. Які здобутки та проблеми у цієї громади, дізнавались наші кореспонденти.
Цю амбулаторію загальної практики сімейної медицини відремонтували після об'єднання Великокучерівської громади. Створення громади дало нам багато позитиву. Це дало нам змогу зробити, ви бачите самі, який гарний ремонт в амбулаторії. Крім того, ми можемо виділяти медикаменти, пільгові категорії населення, за які оплачує громада. Закупили кардіографи, закупили апарат УВЧ, закупили в кожний кабінет бактерицидні лампи. Також місцеві жителі радіють відремонтованим дорогам. Дороги, слава Богу, поремонтували. Ну, не всі, але поремонтували. Дай Бог, щоб воно краще взагалі було. Поасфальтували дороги, поробили як порядки, от, подивіться, якраз ота у нас. Ми задоволені. Левого частку субвенції на розвиток фізкультури ми витрачаємо на дороги. Ви знаєте, досить багато можливостей сьогодні. Всі проекти Європейського Союзу, вони відкриті для об'єднаних територіальних громад. Перед приїздом ми проаналізували публічні закупівлі Великокучерівської ОТГ. Найбільше нас зацікавив капітальний ремонт фельдшерського акушерського пункту в селі Глибочок, який двічі за рік виконав повний ТЕСК одного із депутатів ОТГ. Ні, такого не було. Було. Ні, у нас один раз тільки було, це я вам даю. Це є, може, там якась інформація вийшла? Два рази випрянуло у цьому. Я пам'ятаю по комп'ютерах, але це не та ситуація. Ми перевірили транзакції Великокучерівської ОТГ на порталі відкритих даних «Е-Дата». Кошти були перераховані за обома договорами. Може, десь випрямило два рази, але цього не було, це 100%. На капітальний ремонт фельдшерського акушерського пункту в селі Глибочок разом витратили майже півмільйона гривень. Аліна Ковалдіна, Сергій Третяк, телеканал «Буковина». Собаки-терапевти. Щотиждень у селі Миговому триватиме літній табір, де для дітей з аутизмом, синдромом Дауна, ДЦП та іншими особливостями розвитку проводитимуть заняття з каністерапії. На одному з таких побували наші журналісти. Погладь собачку, Злата, погладь, як дівчатка гладить. Чися гладити без мами. У таборі на Вижниченні відбувається заняття з каністерапії. Це лікування завдяки спеціально навченим собакам-терапевтам. Серед них хрей породи Коллі. Він лікує дітей більше 6 років. Він в прошлому спортсмен, займався танцями з собакою, ну і ще по молодості. От, тому, звісно, у нього є управляємість і концентрація. На занятті з каністерапії більше 10 дітей разом із батьками. Це дворічна Злата. У неї діагноз синдром Дауна, тобто сонячна дитина. Спочатку вона не йшла на контакт з собачками, хоча в нас є свої собачки. Дома, ну, вона собачок остерігається. Ну, зараз дуже гарно, бачите, вона навіть гладила їх, цих собачок. Ну, на контакт йде. Вона вже м'ячик кидає, вона вже розуміє, що таке собачка, вона гав-гав. Вже знає, що собачка каже гав. При допомозі собак ми дітей облегчаем им взаимодействие и коммуникацию с окружающим миром. Я, как кинолог, стараюсь это сделать при помощи собаки, то есть облегчить какую-то задачу, облегчить движение, облегчить речь или взаимодействие. Ребенку легче взаимодействовать с собакой, потому что собака не оценивает ребенка, ей все равно ребенок, на виску чи ні. Табір для всех. Я для здорових діток, так і для дітей з особливостями. У нас багато діток вже після перших занять були зміни, позитивні зміни. Наприкінці дня, коли вже був пройдений певний блок занять, робили такі речі, які дуже дивували батьків. Вони казали, вони ніколи такого не будуть робити, але вони робили. Табір триватиме до 21 серпня. Долучитися до нього ще можна, попередньо зареєструвавшись. Наступний заїзд табору із заняттями з каністерапії планують організувати наступного літа. Алла Подесна, Сергій Третяк, телеканал «Буковина». Вишиваний Шевченко. Проект «Образ і слово Кобзаря» у вишивці презентували у Чернівцях. 74 роботи привезли на Буковину на один день. Побачити їх можна було в Учбово-методичному центрі культури Буковини. Детальніше дивіться у сюжеті. На виставці представлені вишивані портрети Тараса Шевченка та фрагменти з його поезії. 74 роботи більше року створювали вишивальниці з Полтави та Канева. Працювало 78 чоловік над цим проєктом, 77 шановних вишивальниць і один вельми шановний мужчина-вишивальник із Канева, який вишив ось цю роботу, пам'ятник Тараса. І його дружина, тут теж дуже складні роботи вони вдвох вишили і вишивають понад 25 років. Неодноразово робив виставки в Палаці Україна у Києві, він роботи унікальної якості в мужчини.
Більше 36 тисяч метрів ниток пішли на створення усіх цих вишиваних робіт, присвячених творчості Тараса Григоровича Шевченка. Автор цих розробок схем Григорій Кисіль звернувся до мене з листом із проханням втілити в життя його четвертий альбом, присвячений тільки Тарасу, до 200-ліття його з народження виданий. Ця ідея настільки мені сподобалась, відразу, як я казала, впала глибоко в душу і пустила коріння. Я згодилась. Відвідати виставку чернівчани могли протягом дня. Вже ввечері вишивані роботи повезли в інші міста України. Марина Буличева, Віталій Гусаков, телеканал «Буковина». У Чернівцях тривають обласні змагання «Шахова Буковина-2018». Завершився четвертий етап, який присвячувався пам'яті чернівецького шахіста Володимира Балинського. Володимир Балинський, п'ятиразовий чемпіон Чернівецької області, це окрема сторінка в історії розвитку буковинських шахів, наголошує Іван Білич, голова Чернівецької обласної федерації шахів. Володимир Балинський був неодноразовим чемпіоном нашої області. Він грав в селу мастер, працював і на Донбасі, він працював. На жаль, і там він грав теж в шахи. Да? І, на жаль, що так сталося, що він трагічно загинув. Це четвертий етап. Усього буде 7 етапів. Ми започаткували їх по 5 турів за 2 вихідних дні, субота, неділя. Дуже зручно. То трохи важко шахістам зіграти 2 тури, 1,5 години плюс 30 в день. Контроль часу 60 хвилин плюс 30, 3 тури. Це важко їм зіграти, але ці всі етапи будуть сумуватися в один загальний залік. Один загальний залік, і в цьому загальному заліку, хто переможе, той буде мати право виступати в фіналі чемпіонату області. З 4 очками перемагає на звітному етапі Михайло Ярмистий, а після 4 лідирує Олексій Білич. Наступний 5 етап – меморіал Миколи Давидюка. Ігор Савчин, Володимир Дорош, телеканал «Буковина». Через проведення ремонтних робіт сьогодні у Чернівцях до 23.00 буде відсутнє водопостачання у будинках по вулицях Підкови, Привокзальній, Каштановій, Карбулицького, Крижанівського, Демократичній, Кривоноса та Прилеглих, повідомляє прес-служба комунального підприємства «Чернівці Водоканал». Наразі це все. Залишайтеся з телеканалом «Буковина». До зустрічі в ефірі.